Схід і захід разом, на прикладі окремого села. Вже майже місяць у Миколаївці, це на східному кордоні Харківської області, живуть прикордонники із Західної України. В один день місцеве населення збільшилось на 300 людей, майже удвічі. Якщо спочатку приїзду галичан побоювалися, то тепер ними не натішаться. Сюди і одразу присипай, так? Ну, присипайте. Катерина тепер тільки подає команди. Картоплю на її городі саджають хлопці в зелених беретах. Працюють справно, хоч і зізнаються. Так не звикли. Трактором чи під коней, ну, кіньми під плуг. Збираємося всі разом, сім'я, сусіди і садимо. А де це у вас? На Рівенщині. То довго і нудно, і тяжко. Ви приїжджайте до нас. Ми покажемо вам свою технологію. Вони їхали довгих 25 годин охороняти кордон, зізнаються. Спершу місцевих жителів побоювалися. Була думка, що нас тут камнями кидати будуть, вбивати, бити, кричати, виганяти. Усі сумніви розвіяли першого ж дня. Місцеві одразу нагодували, напоїли і розмістили у місцевій школі. Люди відкликнулись, дали свої подушки, там одіяла, хто чим мог, грубо говоря. Живуть прикордонники у дворі фермерського господарства. За три тижні облаштували побут, навіть телевізор поставили. Місцеві їх підгодовують, а волонтери привозять одяг і обмундирування. Це плащ-накидки. В городі Мюнхен українська громада зібрала 570 євро пожертвувань чисто від людей. І ми купили на них от воєнну форму, купили там деякі запчасти для БТРів. А ще разом з прикордонниками тут з'явився справжній лікар. Іще. Медпункт Ярослав відкриває о 6-й ранку. Лікує не тільки солдатів, а й місцевих бабусь. У те, що це безкоштовно, пацієнти не вірять. То ж воно так вже бідне населення звикло, що нам треба що щось нести, там якусь картоплю там несуть, ще там якесь яйце з дому несе. У гості до прикордонників навідалися чи не найбільші їх шанувальники. Бачите цих гарних хлопців? Да. Виберіть, хто вам нравиться, станьте біля нього. Прийшли допомагати. На згадку про своє перебування тут солдати вирішили посадити сквер. Роботу починають з гімну. Сад висаджують прямо в центрі, на пустирі біля церкви. Дерева всі плодові, вишня, груша, яблуня, алича. Це єднання, як схід, захід разом, щось типу такого. Об'єднання відбулося. Відпускати солдатів звідси не хочуть. Хай залишаються до перших плодів в цьому саду. А все молодше покоління Миколаївки з майбутньою професією визначилося. Хочу піти в армію, служити Україні. Як довго прикордонники залишатимуться тут, невідомо. Додому повернуться лише за наказом. Катерина Лисенко, Лідія Калініна, Олександр Яновський. Новини, телеканал Інтер, Харківська область.